Комунальні блага. Мешканці одного з будинків по Чорновола нарешті отримали гарячу воду у крани. Це після 2 років поневірянь. Із ладу вийшов будинковий бойлер. За цей час люди зверталися в різні інстанції. Проте у відповідь чули лише обіцянки. А в міській раді мешканцям 5-поверхівки казали, що ніяк не можуть знайти механізм спрямування грошей. По-перше, коронавірус. Треба відповідно і розход води. А ще коли був осінньо-літній період, то це ще півбіди. Вода з крана йшла більш-менш, можна було руки помити. А як зимою, вона йшла льодяна вода із цього, руки крутило, що холодною водою мили. Куди ми не зверталися, самим нам ходу не було. Нам без Радуцького ніяка організація вищестояща нас не приймала. Ми з цими людьми ходили на сесію міської ради і на виконкоми. І це відбувалося протягом 2 років. Ви знаєте, я вам можу сказати, що я б особисто не зміг би без них приломити ту корупцію, яка зараз відбувається у владі. Переробляли програми по 10 разів, тому що не знали, як профінансувати, гралися з цими людьми. Але все-таки, знаєте, от така, скажімо, послідовна настойчивість людей і моя можливість виступати на сесії як депутата міської ради все-таки дали результати плод, то, що людей нарешті з'явилась гаряча вода.